Добре, здоров'я. В моїй області 165. Дуже радий. Відпрацювання транспортний засіб. Яке відпрацювання? Яке відпрацювання? Зброю вибухівку шукаю. Бачите, що це? І що ви хочете? Ми що хочемо? А що в документах? Документах? Ви показали багато, що у вас багато, нічого не запрещено. Ну, багатник покажу, звісно. Хоча багажник, звісно, показувати не можна. Що? Я говорю, багажник можна не показувати, але багажник, ладно, покажу. Подождіть. Що тут можна чи не можна? Ми ж тут вже стоїмо раз. Ви ж бачите, що зараз робиться в Україні? Ви ж хочете, щоб порядок був правильний? Та нечого. Ну все, права є. Писаційні документи, транспортний засіб. Покажіть, пожалуйста. Документи. А що в документах? Може бути написано, що в мене є зброя чи вибухівка, чи що? Ні. Це Руслан. Руслан, давайте ви мінімальний ребенок починати. Ми теж самі не просто так, правильно? Тим більше, що в стране відбувається. А у вас є розрішення на мою відеосъемку? Після таких подій, які зараз приходять на територію України. Ради чого ви мені знімаєте? Стаття 3 закону про міліцію. Діяльність міліції гласна. Міліція гласна? Да. Правильно? Ну я на роботі. Я можу вам. Ви не на роботі, ви на службі. На службі, правильно. Тож саме роботу. Придивіться свої права. Ну давайте, раз ви так кажете, що ви на службі, да? Да. Працівник міліції має право перевіряти документи у разі підозрів у скоєнні правопорушення. Чого ви мене підозрюєте? Руслан. Да. Я к вам ще раз обращаюся. Зараз в зв'язі. Ну, дивіться, знаєте, на території України. Дивіться, коли проходить якесь відпрацювання, ви маєте право. Я знаю свою роботу. Ви маєте право зупиняти автомобілі. Я зупинився. Правильно? Ви подивилися в мене багажник? Подивилися. А документи, вибачте, це вже все. Написано. Що? Написано, що документи ви маєте право перевіряти тільки при підозрі у скоєнні правопорушення. В чому ви мене підозрюєте? Я вам ще раз говорю. Проходить на території України антитерористична операція. Ну я знаю. Ну, так. Ви мені пред'явіть документи, що ви є гражданином України, а не гражданином Росії або іншого государства. А що ви хочете сказати? Якщо я громадянин іншого государства, я не маю права перебувати на території України? Чи що? Ну я не буду показувати вам документи, я вам говорю, не буду я показувати. А чого не буде? Ну тому що. Тому що документи ви незаконно в мене требуєте. Ну проходить у вас операція, я зупинився. Ви маєте право зупиняти мене, ви мене зупинили. Знаєте, зараз викрадень транспортних засобів? Ну так що, є це... Групу визнем, де і все. Ну ви зазивайте, ну що робити? Ви вам приємно затягувати ваш час? Ну ви зазивайте, ну що? Я нікуди не поспішаю. Ну дивіться, ну ви мені сказали, проходить від зброї та вибухівка. Я вам показав, та в мене не написано, що в мене є чи зброя, чи вибухівка. Нічого не написано. Як виявляти? Руслан, кого виявляти? Ну я ж вам показав. Якщо каже, що буде так от... Ну я ж вам показав. Так давайте ви станьте між з нами, вступіть в самооборону, станьте між з нами, будьте так же само уміючите розказати другому, такого, як ви. Ну я іноді стою, отам, от бачите, ви є... Так давайте між з нами станемо. Ні, так я стою іноді, дивлюся, як ви працюєте, чи навіть служите. На камеру знімаю, я дивлюся. Ну я дивлюся, а ви де працюєте? Яка різниця? Так ви за собою смотрите, тому не надо. За собою я теж дивлюся, за мною дивляться. Як ви посмотрите свою сторону, як ви працюєте? Ну дивіться, ну ви ж... Я ж не сказав, що ви мене незаконно зупинили. Хоча це теж... Ні, ви сказали, що я незаконно зупинили. Ні, я не сказав такого. Я спитав, чого ви мене зупинили. Ви мені сказали, ви мене потребували документи. Хоча я являюся незаконно. Ні, остановка, не незаконна. Остановка правильна. При відпрацюванні, коли зупиняється, а відпрацювання проводиться згідно наказу 674-го міністра України, ви знаєте. Ну, і коли вже водій зупиняється під час відпрацювання, то обов'язково перевіряються документи, а якими являються посвідчення водія і реєстраційні документи на транспортний засіб. Ви хочете сказати, що, як ви там сказали, наказ міністра, це вище, ніж закон України про міліцію? Ви чекайте, чому вище? Ну, тому що ви кажете, що це вище. Коли, згідно правил дорожнього руху, ну, я вам відкрив багажник, ви подивилися, зброї, вибухівки в мене немає. Немає, да, пусти. Все. Що ви мене требуєте документи? Скажіть, чого? Якщо в законі про міліцію написано. Може, у вас їх взагалі немає? Може, в мене є, я вам чесно говорю, в мене є. Може, в пункті 24 написано, що водій повинен мати при собі. Я маю. Може, ви позбавлені права керування, правильно? Ні, не позбавлені. А я не знаю. Може, у вас була аварія, не дай Бог, там, чи ви десь в нетверезому стані були, керували транспортним засобом, після цього
Ну, дивіться, ви свої слова, ви свої слова повинні підтвердити чимось, правильно? Та якщо ви мене підозрюєте, якщо ви мене підозрюєте, ну так що? Зачем у нас міліція, якщо у вас такий, який є, як ви, Руслан? Що ми тебе всьому... Ні, я просто хочу, щоб ви по закону служили. Так ви по закону служили. Що не по закону зробили? Не по закону, ви мене требуєте документи. Як це не по закону? Тому що ваш гражданський чоловік, якщо у вас... У вас проходить відпрацювання по зброї в бухівці, я вам покажу. Дозвони, пусть для чого ти нас очіснути самооборону, правильно? А що таке самооборона? От скажіть, будь ласка, от що? Що таке? От ви робите реальний конфлікт. Ви хочете, ви говорите, зараз прийде самооборона, приїжджають непонятні. І тут ви хочете сказати, що мені почнуть угрожати, і я тоді покажу документи, або як? Ну а що? Ну а що це за слова? Самооборона, правий сектор, ще щось. Це що? Що це за організація? От скажіть, будь ласка, що за організація? Ви міліція, ви не можете у мене документи образно говоря, по закону, не можете. Що мені з вами робити? Як це що? Ну як це що? Якщо у вас є якась підозра, так, складайте протокол затримання, визивайте слідчу оперативну групу. Протокол затримання коли складається? Як це коли? От коли вас затримаю? Я вас ви мене затримую. Зупинили, зупинка це 5 хвилин. Я, образно говоря, можу поїхати вже. Ось вже йде скільки времени, я вже можу так, поїхати. Так вам інтересно, я говорю. Да ні, мені не інтересно, я просто хочу, щоб ви по закону служили, понимаєте? А не останавливали все, просто я... так. І потім просто так не останавлюю. Я вам остановився. Я просто так можу сидіти вдома. Я остановився. Да ні, я б поняв, народом України служу, щоб не допомогти. Дивіться, я вам показав. Ну я показав вам все. Руслан, все. Ну що може, в моїх документах бути? Що може бути? От скажіть, що? Руслан, ну, вам що легше стане? Руслан. От вам легше стане? Мені легше стане. Хорошо. Раз вам стане легше, я вам покажу. Просто Руслан, як кажу, тут умничать. Да при чому тут умничать? Як виявляю? Ось смотрите. Ну, зараз є хтось з Росії. Ну і що? Ну і що? Да хоч з Китаю. Ви будете везти. Ну, будь знати. Подождіть. Ну не буде там написано, що він терорист чи сепаратист. Ну не буде. У нас будуть кари знати, що можна міліціонера, можна стояти, ми лапшу на уши навісить з камери, все. І він скаже, та ладно, їжджай. Ну ви пойміть, що не буде в документах написано, чи він сепаратист, чи він не. Покажіть мені, що ви громадянин України, Руслан. Будь ласка, дивіться. Будь ласка. Все, Олександр, а що не зразу так не забула зробити? Об'ясніть. Да потому, що ну, чому не забула так сказати? Ну пойміть, що це ну, неправильно, неправильно. Ви ж не служить по закону, а не визивати непонятний правий сектор, самооборону і тому подобне. От пойміть, ну нельзя так робити. От ви неправильно говорите. Ви от говорите, я зараз визову самооборону чи ще когось. Ну пішов ваш там колега. Визивати. Ну що це таке? Ви міліція, ви дожді, то блін, буде так сидіти. Ну і що, ну толку, ну толку, що визвіть. Ну, ж не буде міліція. Да. Ви повинні на вимогу працівника міліції передати йому документи для перевірки. Це де таке написано? Слушайте. Закон України про міліцію? Ну, да, ну що я буду повторюватися? Ну скажіть, що я буду повторюватися? Я вам закон говорю, а ви мені про підзаконний акт говорите. Постанову Кабінету міністрів. Це підзаконний акт. Ладно, Руслан, своя точка зрення. Да не це своя точка, це законна точка зрения. Так же сделали, що у нас уже самооборони вище, ніж міліція, понимаєш? І правосуддя. Ну так це неправильно. Так надо якось обратно вертати. Ви самі дожні. Не даю. Дивіться, ваші дійсні. У нас уже чоловік уволилась. От скажіть, ваші дійсні, я понимаю. Просто уже, тому що невозможно так робити. На самооборони вище, і правий сектор вище, ніж міліція. Я понимаю, дивіться, не показую є документи, да не показую. Складайте протокол затримання, визивайте слідчу оперативну групу і все, хай узнають, хто я. Якщо у вас буде підозра. А просто так, ви вибачте, не можете. Ви місцевий мешканець? Да, я мешканець. Коли місцевий. 2 місяці назад тут були пости, коли стояла самооборона? Ні разу не показував. Ні разу не показував? Не показував. Я зуб даю не показував. Серйозно? Один раз Кобрі показав, отут на виїзді, і то я сильно спішив, тому що батька віз. Один раз я показав, і все. А зараз ви взагалі не спішите? Та зараз ні, я зараз не спішу. Я зараз не спішу. Ну, давайте, тільки що на окружній там мене теж питалися, що непонятно. Просто не питають, тому що от є свідчення, розумієш, 8-9 часа от призадіють, не дай Бог. Да я знаю, ну із-за чого я вам чесно говорю, показав і відкрив багажник, щоб ви подивилися, щоб нічого там у вас не було, ніяких підозрів, або там щось думати про мене, що в мене щось там може бути. Ну, а як тому що я відкрив. Ні. А взагалі, ви знаєте, що тільки по рішенню суду я маю право відкривати. Я відношусь спеціальний полк міліції, колишній Беркут. Я роботу по собі. Там, що можна, що не можна. Мені є конкретні задачі стоять, які должен виконувати. Я понимаю, ви понимаете, а оці це типа дзвонки, оце самооборони і тому подобне, це неправильно. Ви міліціонера, ви непонятно. От ви інтересно буде, я виложу це відео в YouTube, і буде інтересно, що ви отаке кажете. От скажіть чесно.
Я виложу, я обов'язково виложу. Я обов'язково виложу. А скажіть, будь ласка, фамілію ще раз, тому що... Я представлявся. Ну, може, погано буде чутним, скажіть. Фінченко моє прізвище. Фінченко, хорошо. Все, да, запишете, виложу. Звісно, я виложу обов'язково. Хай люди знають, розумієте, що міліція боїться громадянина одного. Боїться, да вас ніхто не боїться. Так а що, ну а чого ви хотіли визивати? Просто ви не можете перевірити посвідчення водія, ви забираєте. Та не то, що не можу. Я не сказав, що я не можу. Я просто говорю, що повинно бути по закону. Я ж вам розказую, як по закону воно повинно бути. Так це не по закону. Згідно закону, коли водій теж зупиняється при операції, взагалі, перебуває, якщо ви не знаєте, то постійно проходять. І коли водій зупиняється під час якоїсь операції, там, коли його зупиняють, бо якась є там підозра чи що, то потім вже водій пред'являє все посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, і він їжджає. А ви знаєте, скільки зараз угонів незаконних за володінь? Вам показати принести орієнтування? Так подожди, зараз і знасилування проходять. Давайте ще щось може провіряти. З однієї сторони, теж неправильно, правильно? Де це написано, де в законі про міліцію, право дорожнього движення, ви не маєте права передавати документ или предъявляют документы сотрудникам милиции, давать его в руки. А как вот, где это написано? Это уже сами це... подзаконные акты, может, сами внутренние. Водій повинен пред'явити, вон правила дорожнього руху, ну, я сейчас вам покажу, что там написано. Пред'явити, а не передати, ви кажете передати, или что, я не понял. Ну, пред'явити. Так, а в законе про милицию что тут написано, что вы тільки перевіряти документы маєте право при підозрі у скоєнні правопорушення. Ви мене в чомусь підозрюєте, не підозрюєте. Або скоєнні злочину. Ну, ну правильно ж? А зараз як проходить відпрацювання, зброя та вибухівка? Так це опять же написано в вашому же законі про міліцію. Написано, що водій повинен зупинитися, коли проходить спецоперація якась. Зайдіть, будь ласка, на сайт МВС і додатки просто внесіть, щоб... Щоб наші... Ладно, це все. То, так, ну, от, ви розумієте, от ці ваші движення, пан міліціонер Фещенко, оці, типа, дзвоню самообороні і тому подобне, це взагалі, ну, не, я не знаю, ви там хто по званню. Хотів сказати, не офіцер, але ви не офіцер. І що? Ладно, і до побачення. Чекайте, ми вас таки нікуди не відпускали. Ми ще не перевірили ваші документи. Ні, подивіться. Як це не перевірили? Я подивлюю документи. А, то ви бачите, ви забираєте свій час. Та не забирає свій час. Ні, ну якщо вам скучно просто, то приходьте, то давайте от постійте з нами минут 15. Та я постою, не переживайте. Так само будете ходити знімати, да, і як от так само будуть себе вести. Якщо це вам так хорошо і цікаво. Дай правильно, тому що я навіть людям буду допомагати, розумієте? Ну так допомагайте, чого ви... Так, от дивіться, відкрили зброю. Дивіться, ви першим ділом, коли мене остановили, ви сказали ваші документи. Вони сказали, відкрийте багажі, покажіть. Нічого, везете ли ви що-небудь, не везете. Я подійшов, ні, ну, правильно, сказав, ви правильно, ну, не знаю. Ви відкрили правильно, ви вийшли, відкрили багажі. Ну, так якщо ви так само хочете, щоб був порядок, то чого ви тоді так дієте? Ви бачите, що зараз робиться в країні? Ну, бачу. Я ще раз повторюю, що я відкрив багажник тільки із-за того, що таке робиться в країні. Тільки із-за цього. А так би я і багажник не відкрив. Принципіально не відкрив. Ну, так, значить, отак... Тому що за рішенням суду тільки це має право робити. Так чого так, так понаписували? Що ви так само його і піддержите, так ви хочете, щоб все було хорошо. Ну, це ж не я придумав, подождіть. Ну, не я ж придумав закон. Значить, тоді ми не нужні, виходить? То чого? Правильно? Ну я такого не кажу, що ми, ну, коня, якщо суддя з ваших слов, то ви не нужні. Хай тут стоїть самооборона і перевіряє документи. А щоб тут стояла самооборона, вони вас би просто виділили з машини, да, розбили б голову і було б все по-другому, розумієте? І була вам би вся ваша самооборона. Ладно, хорошо, все, до побачення. Щасливо вам служби. Так, да, вам теж щасливо.